Пане Павле, тепер і СМПТ стоїть на нашій обороні. Після такої ночі, як остання ніч у Києві, мабуть, і ще з більшим інтересом і ще з більшою увагою всі вдивляються в технічні характеристики цього нового озброєння, яке надається Україні. Що СМПТ нам дають? СМПТ – це ще, ну, треба, по-перше, розуміти, що таке ешелонування системи ППО, тобто є дальньої дії, середньої дії, ближньої дії. У них у всіх різні завдання. Ну, очевидно, виходячи з їх назви. Ближньої дії вони працюють по низьколітящим, не таким швидкісним об'єктам. Ну, яскравий приклад – ті самі шахеди. В такі ближньої дії можна там попасти, ну, скажімо, та сама стрілкова зброя, банальні кулемети, які можуть, багато киян чули вночі постріли з кулеметів, це збивають, ну, самі шахіди. Середньої дії – це IRIS-T, це там радянські системи БУК, і дальньої дії – це Patriot SMPT. Вони на дуже великих відстанях можуть збивати літаки, можуть збивати крилаті ракети, можуть збивати балістичні ракети. Завдання у них як оборона таких всяких критичних об'єктів інфраструктури, великих міст і так далі, так і знищення ворожої авіації, ну, скажімо, при контрнаступі або при наступальних діях противника. Що воно надає? Ну, посилює нашу оборону в першу чергу. Можна тут проводити якісь аналогії або порівняння СМПТ із системою Patriot? Це різні системи, вони відрізняються. У нас от принципова різниця, в першу чергу, чи це те, що Patriot – це кінетичної дії системи. Ну, якщо мова йде про останню модифікацію ПАК-3, яку ми отримуємо. Принципова різниця в тому, що СМПТ, в ньому боєголовка, вона вибухає поруч з літаком, а Patriot, він влучає безпосередньо в ракету, і Patriot не несе боєголовки, він просто ударом ракети об ракету її знищує. Те, що ми бачили, ну, мабуть, багато людей бачили фотографії того знищеного кінжала, в ньому такий один великий отвір, це саме є удар ракети Patriot в ракету «Кінжал». І про що це каже нам? Patriot летить з величезною швидкістю, «Кінжал» ще більшою швидкістю летить. І він може влучити на там швидкості там 5-10 швидкості звуки в ракету, яка летить на зустріч. Ще каже про величезну точність, про величезну чутливість радара, який на величезній відстані може точно побачити, де знаходиться ракета «Кінжал». Але СМПТ, вона все ж таки відрізняється. Вона більше заточена під літаки, ну, тобто іншого класу системи. І тому виходить, що СМПТ швидше їхнім завданням може бути відсування літаків, які, наприклад, випускають керовані бомби, які переобладнують росіяни, так? Саме так, да. Все, що знаходиться на лінії фронту. Тобто, якщо ми уявимо, що система СМПТ стоїть за 50 кілометрів в лінії зіткнення, це значить те, що вона відсуває літак за 50 кілометрів від лінії, ну, на інший бік від лінії зіткнення. А дальність керованих ракет суто теоретична, може бути до 70 кілометрів. Але така дальність, вона можлива, якщо літак знаходиться на дуже високій, з дуже високої висоти, запускає ці керовані бомби. Але літаки не літають зараз на таких висотах. Чим вище летить літак, тим легше його побачити радарами, тим легше його збити. І суто теоретично максимальна дальність цих керованих бомб, ну, в реальності може бути, ну, там 15, може 20 кілометрів. Тобто, іншими словами, цей СМПТ, він буде дуже-дуже доречним там, де відбуваються бойові дії, там, де ворог бомбить цими керованими бомбами. Але, на жаль, ділянка величезна. Тобто, вони і по Чернігівській області бомблять, і по Сумській, і по, ну, тобто, таких, іншими словами, таких систем СМПТ дуже треба дуже-дуже багато. Але ж ми побачили, що ми і на території Брянської області можемо збивати російські літаки, вертольоти. І суто теоретично це міг бути і СМПТ. Ну, тому що відстань була від держкордону 50 кілометрів, ну, тобто далі 100 кілометрів. Ну, можемо уявити, що, скажімо, підвели цей СМПТ на відстань там 20-30 до держкордону і збили ним ті 4 літаки. Але це дуже теоретично, бо без аналізу збитих літаків, без якихось уламків ракет, ну, це дуже теоретично. Ну, це просто теоретично.